Байден і Зеленський обговорили стримування російської агресії. У тривалій телефонній розмові президенти Сполучених Штатів та України говорили про дипломатичні зусилля на цьому шляху, а також узгодили подальші дії. Президент Зеленський подякував американському лідеру за мобілізацію світової спільноти у стримуванні російської агресії, а також за допомогу зброєю для українського війська. У повідомленні Білого дому зазначено, що США розглядають можливість розширити макроекономічну підтримку України. Байден запевнив Зеленського, що США вірні принципу «нічого про Україну без України» та швидко зреагують в разі нового вторгнення Росії. Зазначається, що це вже друга розмова лідерів двох держав з початку року. Кількість російських військ на кордоні з Україною співмірна з їх кількістю навесні минулого року. Неспівмірна реакція. Саме так прокоментував можливий повномасштабний наступ Росії міністр оборони України Олексій Резніков. За його інформацією, зараз до нашого кордону Росія стягнула близько 112 тисяч військових, а разом з авіацією та флотом – це 130 тисяч військових. У квітні минулого року бойовий компонент, який стягувала Росія, становив 126 тисяч осіб, додав міністр. Отже, кількість тоді і зараз співмірна. Неспівмірна реакція. Станом на зараз не спостерігається жодних явищ чи дій військового характеру, які би помітно відрізнялися від того, що відбувалося навесни минулого року перед Великоднем. Єдина відмінність у військовому плані, за якою ми уважно стежимо, це ситуація у Білорусі. Резніков упевнений, що відрізняється лише інтенсивність гібридних заходів, у першу чергу інформаційних, а також вплив на макроекономічну ситуацію. До того ж, Росія стягнула до наших кордонів на 300 танків більше, ніж навесні. Але кількість сучасних протитанкових засобів, які сьогодні є у наших військових, це і «Стугна», і «Корсар», і «Джевелін», і «Енлав» на порядок більше, ніж кількість потенційних мішеней. Кількість міжнародної допомоги – військова таємниця, але її розмір більш оптимістичний, ніж той, що лунає у медіа, додав міністр. Він подякував США та країнам Європи за цю допомогу, але дорікнув Німеччині за її відмову надавати озброєння. Ми дуже цінуємо допомогу Німеччині у лікуванні наших поранених воїнів. У України є багато друзів у Німеччині, і ми вдячні за цю підтримку. Але ми не сприймаємо офіційну позицію щодо поставок озброєння і інші рішення, які підривають безпеку Європи і де-факто заохочують агресора. Якщо Німеччина і надалі заграватиме з Росією, це для неї закінчиться втратою суверенітету, упевнений міністр оборони. Якщо Німеччина не змінить позицію щодо відсічі російської агресії, федеральному уряду доведеться розбиратися не з проблемами ОРДЛО чи окупованого Росією Криму, а з проблемою Німецької Демократичної Республіки. І це не перебільшення. Адже матеріальна основа для НДР вже існує. Це не тільки «Північний потік-2». Раніше це був газогін «Опал». Це і представники німецького естеблішменту на російських зарплатах, це і окремі віце-адмірали, які торпедують власну країну дивними висловами. Резніков додав, що військові прораховують усі можливі сценарії, тому будь-які прогнози щодо термінів ескалації – це лише варіанти розвитку подій. Колона російських бастіонів на вулицях окупованого Севастополя. Її у четвер, 27 січня, зафільмувало агентство Reuters. Судячи з відео, військова техніка рухається у напрямку мису Фіолент, де розташована зенітно-ракетна частина Збройних сил Росії. Бастіон – це береговий ракетний комплекс з надзвуковою протикорабельною ракетою «Онікс». Він призначений для ураження як одиночних кораблів, так і корабельних та авіаносних ударних груп в умовах інтенсивної вогневої та радіоелектронної протидії. Модернізована версія крилатої ракети може вражати і наземні цілі. Режим тиші на Східному фронті зірвано. Втрат в лавах українського війська немає. Російські окупанти провокували оборонців Мар'їнки на Донеччині зі стрілецької зброї. А на Луганщині нишпорила ворожа диверсійно-розвідувальна група, яка намагалася проникнути на українські позиції. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, диверсантів вчасно виявили бійці однієї з механізованих бригад та дали відсіч. Ворог облишив спроби та відступив на окуповану територію. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними.
Станом на 11 годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Засуджує агресію Росії та окупацію Криму. Адвокат Микола Полозов оприлюднив новий лист незаконно заарештованого в окупованому Криму Нарімана Джеляла. У своєму зверненні перший заступник голови Меджлісу назвав брехливим та замовним слідство та правосуддя у його так званій справі. Він відзначив, що ті, хто покликаний захищати конституційний лад Росії, своїми злочинними діями самі штовхають країну у прірву беззаконня. Наріман Джелял був заарештований російськими силовиками у вересні минулого року разом з братами Азізом та Асаном Ахтемовими. Окупанти їх безпідставно звинувачують у так званій диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. Меня обвиняют в деянии, которое Уголовный кодекс относит к преступлениям против основ конституционного строя и безопасности государства. Однако мне очевидно, что большую опасность для государства, которое не соблюдает, но хотя бы декларирует демократические ценности, несут лживое следствие и пренебрегающее принципами непредвзятости и объективности заказное правосудие. Лица, призванные защищать конституционный строй, своими преступными действиями сами толкают страну в пропасть беззакония. И при этом судят меня, человека, который осуждает агрессию России в отношении Украины и оккупацию Крыма. Однако мы сегодня видим, что именно само это преступление России является источником ее проблем как внутри страны, так и вне ее. Только осудив истинных виновников своих бед, Россия обеспечит собственную безопасность. Постійні судоми в ногах, сильний біль у серці та різкі стрибки тиску. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова б'є на сполох через проблеми зі здоров'ям Джеміля Гафарова. 59-річному кримському татарину, якого окупанти звинувачують у нібито тероризмі, важко відвідувати виснажливі судилища. У бранця загострилася хвороба нирок, але керівництво СІЗО російського Ростова-на-Дону ігнорує звернення та не надає жодної медичної допомоги. Не реагують на письмові звернення щодо медичного огляду та забезпечення ліками. Результати аналізів, які взяли ще у листопаді минулого року, досі не повідомили. Людмила Денісова вважає таке ставлення російських силовиків порушенням права на життя та здоров'я. Закликаю міжнародну спільноту звернути увагу на порушення прав Джеміля Гафарова, який незаконно утримується у російському слідчому ізоляторі, продовжити діяльність, спрямовану на захист прав усіх бранців Кремля та посилити тиск на країну-окупанта, аби змусити припинити порушення норм міжнародного права та негайно їх звільнити. Без життєво важливих ліків тримають іншого українського бранця Олександра Марченка. Його схопили на окупованому Донбасі, а після катувань у концтаборі ізоляція передали ФСБівцям. Українцю присудили 10 років в'язниці, нібито за шпигунство. А зараз перевели до колонії суворого режиму в Улан-Удэ, це в Бурятії. Температура повітря там опускається до мінус 40 градусів, що ускладнює стан Марченка. Під час етапу Олександр знову впродовж 10 днів не отримував гормональні ліки, які він має регулярно вживати після видалення щитовидної залози. Через прохання повернути ліки, необхідні для підтримки життєдіяльності, його запроторили у карцер. Адаптація організму до нового клімату відбувається складно. Теплого одягу та термобілизни у нього немає. Вже у колонії Олександр захворів на коронавірус, а жодна медична допомога йому не надається. Російські окупанти роблять усе, щоб затягнути процес повернення експозиції так званого скіфського золота до України. Так, перша заступниця міністра закордонних справ України Еміня Джепар прокоментувала оскарження ухвали кримськими музеями. Окупанти звернулися з касаційною скаргою до Верховного суду Нідерландів в останній день. Вони хочуть оскаржити рішення апеляційного суду Амстердама, який у жовтні минулого року оголосив рішення про повернення старожитностей скіфської доби до України. Йдеться про безцінну колекцію з понад 5000 артефактів з музейного фонду України. Їх вивезли з Криму на експозицію ще до окупації, а потім Москва стала доводити усьому світу, що має на них право.
Ми не здивовані, що російський окупант хоче продовжити свою брудну гру, щоб якнайдовше затягнути судовий процес, який вже триває 7 років. Але хоч би скільки це тривало в часі, ми продовжимо захист своїх інтересів. Ми готові втретє довести приналежність артефактів до Музейного фонду України вже у Верховному суді Королівства Нідерланди. Другий поспіль сумний рекорд. В Україні за добу максимальна кількість хворих за весь час пандемії. Майже 35,5 тисяч випадків ковіду. При цьому кількість госпіталізацій зменшилась, а смертність залишається сталою. Цього четверга через цю хворобу пішли з життя 144 людини. Лідери за добовим приростом хворих – Івано-Франківська, Львівська, Одеська області та Київ. До червоного рівня епіднебезпеки можуть потрапити 6 областей. При цьому регіони-аутсайдери з вакцинації активно рухаються у бік червоного рівня епідемічної небезпеки. Найвищий ризик швидкого переходу до червоного рівня епіднебезпеки наразі мають Закарпатська, Волинська, Чернівецька, Львівська, Вінницька та Сумська області. У МОЗі прогнозують, у найближчі тижні Україна вийде на пік захворюваності. Очікується по 40-60 тисяч хворих на добу. Ці цифри вдвічі вище за пікові значення минулої хвилі. При цьому, завдяки вакцинації, ми очікуємо на третину менше померлих, ніж на піку минулої хвилі. Через швидке поширення варіанту Омікрон зростає частка захворювань серед молоді та дітей. У МОЗі розглядають можливість ковід-вакцинації дітей від 5 років. Давайте роз'яснювати переваги вакцинації тим, хто ще має сумніви, та досягати такого рівня щеплення, як, наприклад, у Великобританії. Зараз ми спостерігаємо за їх результатами скасування карантинних обмежень. І якщо цей досвід буде успішним, то після цієї хвилі застосуємо це і в Україні. Я ще раз прошу всіх, вакцинуйтесь. Ця вакцина не на все життя, ця вакцина для життя. Тим часом у МОЗі вважають, що 2022 рік може стати останнім роком пандемії COVID-19. Це станеться завдяки масовій вакцинації та менш агресивним штамам коронавірусу. Зростають темпи поширення хвороби і в Криму. Навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади зафіксовано 756 нових випадків інфікування ковідом. Такі показники реєструють уперше з початку грудня минулого року, а 12 кримчан пішли з життя від ускладнень. Водночас окупанти облишили надію розробити кримську вакцину проти коронавірусу, оскільки немає бажаючих співпрацювати. У так званому Кримському федеральному університеті пожалілися, що жоден російський інститут не відгукнувся на пропозицію спільно розробити препарат, а своїх спроможностей бракує. Німеччина уперше за час пандемії перевищила поріг у 200 тисяч випадків COVID-19 за добу. Стільки позитивних тестів зафіксували 27 січня. При цьому добова кількість смертей зменшується. За останній тиждень показник захворюваності на 100 тисяч осіб становив 1017 випадків. На 76 випадків більше, ніж тижнем раніше. Антирекорд зафіксовано через 2 роки після початку епідемії в Німеччині. Перший випадок зараження було виявлено у співробітника компанії Webasto у Баварії. А лікарня у Мюнхені першою почала приймати пацієнтів з ковідом. Медики згадують, що коронавірус був для них новим, зовсім незнайомим захворюванням. У той час ми здивувалися, виявивши легеневу інфекцію пацієнта. І саме тоді ми зрозуміли, що це не звичайна застудна хвороба, а щось серйозніше. І може наступити смерть. Тим часом лікарі сподіваються, що найгірші часи пандемії позаду. Звичайно, ми хвилювалися за персонал, переймалися фінансуванням, про те, чи зможе працювати лікарня, були зльоти та падіння. Зараз настав такий період, коли багато хто дуже втомився. Але в той же час є надія, що це, можливо, остання хвиля і незабаром усе закінчиться. Цього тижня у Бундестазі обговорювали, чи варто вводити обов'язкову вакцинацію від COVID-19. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що щепитися повинні усі повнолітні. Однак у коаліційному уряді думки розділилися. Остаточне рішення мають ухвалити у березні.
Польща продовжує будувати мур на кордоні з Білоруссю, і він завдовжки майже 200 кілометрів. Це підтвердили у прикордонній службі. Крім того, після численних скарг екологів в огорожі вирішили зробити дірки. На всій смузі завдовжки 186 кілометрів буде 22 п'ятиметрових утвори для тварин. Їх розмістять не навмання. Ми керуватимемося міграційними звичками тварин. Це не ми так вирішили. Нам сказали їх зробити. Прикордонники заявляють, що крізь цю браму ніхто зайвий не проникне. Ці ворота замикатимуть. Коли вони будуть відчиненими, ми пильно за ними стежитимемо. Нагадаю, минулого року тисячі мігрантів з Африки та Близького Сходу намагалися перетнути кордон Білорусі з Польщею, щоб потрапити до Євросоюзу. Тоді Польща, Україна та країни Балтії заявили, що білоруський режим створює штучну міграційну кризу під керівництвом Росії. Польський парламент схвалив будівництво стіни у жовтні. Як очікується, на це піде $400 мільйонів.